Важливою ланкою роботи на інженерно-технічному факультеті Ужгородського національного університету є залучення молоді до наукової творчості. Цей аспект навчального процесу в майбутньому допомагає випускникові знайти своє місце в житті, у першу чергу на сучасних європейських підприємствах, які вимагають постійного зросту. На кафедрі технології машинобудування доктор технічних наук Юрій Жигуца у співавторстві із студентами за три останні роки опублікували 47 наукових праць. Його вихованці – активні учасники міжнародних конференцій, їх винаходи визнані на всеукраїнському рівні. У Празі, Софії, Пшемишлі, крім того, в Будапешті, до всього іншого є і всеукраїнські публікації або публікації у всеукраїнських журналах. І, крім того, невеличким, але суттєвим плюсом нашої кафедри я можу вважати з точки зору патентної роботи те, що, наприклад, у 2011 році ми отримали два диплома. Перший диплом – це диплом всеукраїнського конкурсу, який називається «Винахід України». Найкращим винаходом України у галузі будівництва був визнаний винахід, який зроблений був працівниками нашої кафедри. І у 2008 році також на всеукраїнському конкурсі, який організується Департаментом інтелектуальної власності України у Києві, був визнаний так само наш винахід, але в номінації «Роботу з творчої молоді». Для підготовки спеціаліста з технічною освітою держава затрачає приблизно 20 тисяч доларів. Обдаровані випускники зазвичай прагнуть за кордон, де в рази привабливіший ринок праці. Все ж потенціал багатьох працює на Україну та розвиток галузі інженерії, приладу та машинобудування. Ми готуємо студента і за головними напрямами, які можуть бути використані в тому числі і на Закарпатті. В першу чергу це напрям металотермія СВС, металотермічне зварювання. Другий напрям, до речі, зроблю розшифровку, СВС не всі знають, це саморозповсюджений високотемпературний синтез матеріалу, один з самих провідних напрямів створення матеріалів, які на даний момент існує у світі. Другий напрям – це підготовка наукових основ або даних по зміні структурно-фазового складу матеріалів і впливу на технологічні властивості в наступному конкретних деталей. І третій напрям, який також у нас розвивається у зв'язку з тим, що у нас працює фактично два доктора технічних наук на кафедрі, і обидва, з моєї точки зору, професіонали, то це сигналізатори пожежогасіння, які фактично також мають великі перспективи. Патентна робота в цьому напрямі влаштована таким чином, що залучаються і студенти до її організації. Я, для прикладу, можу вам показати декілька десятків патентів за останні пару років, які фактично кафедра отримала і працівники кафедри отримали на винаходи, що були зроблені фактично з наукової точки зору. Розробки викладачів і студентів на кафедрі машинобудування цікаві та дуже потрібні. Про них наставник розповідає із захопленням, однак це вимагає належної підготовки і їх нелегко реалізувати. Наші конструктивні задуми були реалізовані у формі виготовлення спеціальних шліфувальних шкурок, які мають безапеляційні переваги по відношенню до традиційних, які використовувалися раніше. А саме, зверніть увагу на візерунок, на текстуру цих шліф-шкурок, які дають можливість розміщувати охолоджувальну рідину між окремими полосами шліф-матеріалу. До всього іншого, це не тільки дає економію, але й підвищує режими механічної обробки. Крім того, другим напрямом, фактично, яким можна в якійсь мірі похвалитися кафедрі, є те, що ми займаємося металотермією і саморозповсюдженим високотемпературним синтезом, розроблений спеціальна конструкція двохкамерного металотермічного реактору, яка реалізована і найближчим часом буде випробована у межах нашої спеціальності. І крім того, частка патентів, приблизно десь біля 10 патентів, стосується спеціальної розробки, а це не що інше, як спеціальний магніторезонансний ідентифікатор положення координат на поверхні землі. Уявіть собі таку простеньку проблему, як власник якоїсь своєї земельної території хоче її обмежити і чітко визначати. Разом з тим має якісь конфлікти з сусідами, можливо, якісь паводки або ще якісь проблеми, які приводять до того, що сам знак зноситься і його немає. Але разом з тим внутрішня частина
частина цього знаку, і сам ідентифікатор, таблетка, яка вставляється, які заганяються на глибину порядка 30-50 см під поверхню землі, дає можливість за допомогою простої рамки знов чітко встановити положення цього знаку і відновити. Камеральні роботи і лазерні методи, які фактично використовуються для відновлення знаку, достатньо мірі дорогі. Вони коштують у межах від 2,7 тисяч гривень до 4,5 тисяч гривень. Разом з тим робота з цією рамкою дає можливість буквально за 300-400 гривень мати постійно під руками засіб, який дозволить встановити межі любих територіальних об'єктів. Тобто, якщо верхня частина знищиться якимось чином? Не грає ролі. Все, що залишається під землею, легко буде ідентифіковано і встановлено його положення. Чи застосовується цей винахід десь уже в галузях? Застосовується іншого гатунку винаходи, які значно дорожчі. Це, з моєї точки зору, найбільш дешевий і найбільш раціональний для побутового використання. Але тим не менше і сільради, або, наприклад, промислові об'єкти можуть, або промислові підприємства можуть використовувати той же самий метод, який достатньо мірі дорогий. Вартість такого ідентифікаційного знаку разом у комплекті коштує всього-навсього 60 гривень. І воно є вже у виробництво впроваджене? Це дослідне виробництво тільки. Ми виготовляємо тільки дослідні примірники. Для того, щоб фактично воно було реалізовано в межах Закарпаття або всієї країни, треба організовувати спеціальну програму, яка б дозволила нам отримати належні кошти і організувати виробництво для того, щоб забезпечити потреби у цьому винаході. Я так зрозуміла, будь-який господар, який має дуже багато там, скажімо, землі чи якісь господарства, він може зацікавлений навіть в тому. Зрозуміло. І в першу чергу, я думаю, саме він. Особливо, якщо, я ще раз повторюся, територія його знаходиться в якихось складних умовах, якщо є якісь конфлікти, наприклад, з сусідами, які не хочуть, щоб ці знаки знаходилися на поверхні, тому що висота цього знаку коливається в залежності від того, чи це гірська порода, або, наприклад, звичайна суглинка. Може бути від 1,5 метра до всього-навсього 80 сантиметрів, згідно з вимогами, які існують за чинним законодавством. Але ця внутрішня частина знаходиться на глибині порядка 0,5 метра. І це дає небиякі переваги. На кафедрі комп'ютерних систем та мереж інженерно-технічного факультету теж кипить робота. Тут студенти займаються мобільними та програмними розробками. Серед новинок – багато новацій, завдяки яким економиться час виконанням електронних програм. Найкращих вихованців намагаються залишити на кафедрі. Вони працюють і замовлення роблять, я назвав, для США, для Канади, для інших країн. От, ну, в тому числі розробляють і для наших підприємств багато чого. От, тому що майже всі наші випускники працевлаштовані на цих заводах. В мене є такі дані, що це дійсно підтверджує. Що стосується розробок? Патенти у нас можуть бути і так далі. Я думаю, що вже не в далекому майбутньому, через рік, через два, у нас появляться свої розробки по IT-технологіях, різні комп'ютерні пристрої, які є кращими, як ті, які вже в виробництві. От. Тому що кафедра бере участь у міжнародному проєкті Green Computers. От в таких кафедрах це один наш із 50 вузів України, який залучений до цього. Ну, там Англія, Франція і так далі. Ми сподіваємося, що свої розробки ми будемо демонструвати от перед цими людьми, які займаються цими технологіями за кордоном. От, і ми якраз от на кафедрі розвиваються такі технології сучасні, комп'ютерні розробки пристроїв, які не потребують паяльника. Колись треба було затратити роки, а це можна зробити за пару днів. Студенти доктора технічних наук Івана Короля розробили для університету спеціальну тестову програму, яку вже заплановано використовувати під час проведення олімпіад. Є у нас вже якісь розробки, зв'язані з тестуванням, де не треба журі. От, студент чи учень, він працює, виконує завдання онлайні. От, і зразу комп'ютерним даємо підтвердження, він добре зробив чи не добре зробив. От, і це у нас є, в наших уже випускників є такі розробки, і найближчим часом ми будемо це використовувати при проведенні обласних олімпіад. І ми вже от десь це третій рік будемо так робити, що свої розробки маємо, і
Це ми використовуємо у рамках факультету, але це обласні олімпіади, от є, але факультет проводить. Якщо бути справедливим, то в системі роботи з творчою молоддю в галузі науки закладені бюрократичні перепони, які обмежують студентів у часі та не стимулюють до наукової творчості. Середній термін отримання патенту складає приблизно 1 рік. 9 місяців – 1 рік. Виходячи з тих міркувань, студент, який навчається у нас в магістратурі всього-навсього 6 місяців, тобто 1 семестр, він фізично не має можливості отримати цей патент або принаймні подивитися на його наслідки. Хіба що після того, як він буде вже випущений, працевлаштується і після повернеться назад до кафедри. Тому є певна, така бюрократична, з моєї точки зору, заковика, якщо її можна в лапках так назвати, пов'язана з тим, що для того, щоб отримати статус науково-дослідного вузу, університет повинен мати серйозну і ґрунтовну роботу з патентній справі, в тому числі, разом з студентами. Але для того, щоб організувати цю роботу, ми повинні отримати статус науково-дослідного, тоді студенти будуть навчатися в магістратурі 1,5 роки, а не 5 років, як на даний момент. І от ця колізія, це протиріччя, яке фактично існує, воно в суттєвій мірі, з моєї точки зору, гальмує науково-дослідну роботу студента, в першу чергу, найбільш активних студентів-магістрів. При такій ситуації потерпає найбільш активний і обдарований студент, бо його потенціал вищий за інших, а при неможливості себе реалізувати чи впровадити розробку, вирівнюється і загальним потоком життя. Питання запровадження патентів і розробок науковцями – загалом окрема тема, за умов, коли продукт не впроваджується у виробництво, у кращому випадку в науці їх чекає доля статистів.